по-итальянски. Идем пикачу. Людей просто и да, разговаривают потом. С кайфом. Це ми зараз кудись туди підемо. Виглядає багатообіцяюче. Трек топ. Я швидко трішки висоти. Мені дуже комфортні. О, прикольно. Задній фон завжди цікавіше. Ще й дощик пішов. Клас. Ми втекли з дерева, бо там дощ був. Приїхали сюди, тут не було, ми такі думаємо, клас. Без дощику. Все, вже пішов. Мені тут дуже подобається. Тяна буде пити водичку, давай. А, пиздец, прям. Я не зможу. Мабуть, треба накачати? Ні, там треба тримати. Куда? Вообще нічого не чувствую. Ну, я смаку. Це для тих, хто ще не зрозумів, наскільки гарне озеро. Я його зніму з усіх ракурсів, з кожного містечка. Якщо я не помиляюсь, то ми сьогодні маємо доїхати до Варени і приїхати на середній, або цей прям Беладжо. Будемо сьогодні по цьому місту грати. Давайте я вам яхт-клуб ще покажу. Гусак. Ти що, з України втік? З'їбався як криса. Ну, а він на мене нападе? Ну, це я підійшла, звісно, круто. Давай, гигни на мене. Гуси, гуси, га-га-га. Будеш нападати чи ні? Довго чекай. Ну, гарний, гарний, позіруєш. Хочеш таку сфотку? Давай. Я стояла, бесідувала з гусаком. Я присідаю, щоб його сфотити, йому портретку зробити. І що він робить? Там люди прям. Вони прям там. Прям де. Всім насрать. Ціла історія з гусаком була. Всім все одно. Гусак номер два. Ні, це гарніше. Вони не відчувають конкуренції. Сонечко вийшло, значить і настрій буде добре. Так.
ти за 140. Все, ми стоїмо на Білану, чекаємо, коли Женя до нас приїде, ми разом опять сядемо, поїдемо в Дерв'ю. Женя попкорном, переодінемо, якщо вона захоче, і поїдемо в Беладжо. Ще ми спробуємо знайти, вона, звісно, сказала, що в неї другий вагон. Пошукаємо, щось таке буде стоїти. Женя, відкривай. Тут має прибуває бути, наша тут має бути Женя. Перший, другий. Де? Де Женя? Тут це типу другий. Ну, це ж. Неловкий момент. Будем так, мы не вопрос. Сейчас. Женя. Оцени вид перед собой. Дуже гарний. Ну, мені здається, там краще десь буде. Так, да, ми зараз з Женєю по нашому маршруту вчорашньому підемо, якщо Діана нас випустить. Компанія в зборі нарешті. Люди знали, що вони були додати. Так. Я не знаю, я так собі чую. Я собі пів башки обрізаю, саме ми будемо чисто світити. Зараз ми повітрі бачились. Ну, майже там. Зараз. Ну, я приїжджала 6-го, в кінці червня минулого року, останні раз пив. Так, да, майже рік. Ну, так. Да. Спробуємо сьогодні поїхати на корону в Беладжо, гуляти там по місту. І треба буде встигнути повернутися назад. Да. То сьогодні якось дуже дивно потяги їздять. Вчора якось ми приходили, через 10 хвилин приїжджав, а виявляється, мені зразу годину. І сьогодні ми прямо годинами чекаємо. А сьогодні я розкажу про себе. Yeah. Я сьогодні приїхала перший раз. Я летіла в літаку і потім добиралася до місця назначення, тобто Деріво. Одна з двома пересадками. Да. Типу, просто ви б знали Женю, як їй важко щось знайти. І сьогодні вона зробила подвиг. Італійського закладу ще одного. Завжди чекаємо в черзі. Взагалі тут зараз все закрито. Скільки зараз? Зараз 16:56, а все відчиниться до 19:00. Типу, ти заходиш, подивишся, які є заклади, і абсолютно всі з 19:00. Заклади зачиняються о 19, а магазини зачиняються о 19:30. Тому якщо хочеш поїсти, то тільки я закладу. Компліменти в закладах. Це завжди дуже приємно. Коли ти голодна, то все смачно. Коли ти голодний... О, як там в рекламі було? Ти не ти коли голодний. Виглядає сьогодні посимпатичніше. Грація. Дівчата, дивіться, яка тарілка. А тепер візьми її. Тарілку? Так, візьми. Це дуже важко. Геніально. З вас 10 євро. Діяти проти Монголів.
І виграю все одно українців. Коти вояки. Белла. Огляд аутфітів. У мене такі красиві. Я сьогодні в шортах, бо я вирішила, що сьогодні буде гарна погода. Сьогодні ми поїдемо в Лєнно. Я забула інші назви. Окей. Тремецо, пам'ятаю. Тремецо? Віла Бальбенелло. Бальбенелло. Кожен раз проблеми є. І зараз ми підемо в магаз. Бо ми сьогодні приїжджаємо, хочете спитати чому? Залишиться в секреті. Сьогодні приїжджаємо на інший будинок. Це наш останній день на Комо буде. Тому ми поїдемо на інший берег там тусуватися. Все, я думаю, я все сказала. Грушили, блін, я думала, це яблучні. Нічого страшного. Вони щось груші в собі. Так, візьміть щось телефон, я хочу. Горизонтально? Погляд на апероль і да? Конфетки. Отак. Уй. Уй. Сі. Мені просто цікаво, наскільки це буде смачно. Мені привозили в такій упаковці конфетки з смаком стиреної постілі. Where did you come from? Ukraine. Ці так робили. Через те, що ми проспали трошки. Ну, як проспали? Ми просто у нас виїзд був об 11, і потяг наступний аж 3 години. Ми такі, я думаю, цілий день пропустимо, а нам сьогодні на інший берег їхати. І ні поїзда, ні автобуса, нічого нема. Чому ми вирішуємо? Ми вирішуємо автостопом. І їдуть одні, типу, вони не зупинились, а потім їде Порш, я кажу, дівчата, давайте щось попроще, може. І Порш зупиняється, ми підбігаємо, ми такі добігаємо, Білано, Нотрено, но, як його звати, автобуса. Я, типу, можете нас підвезти? Вони такі, так, звісно, сідайте. І ми всі вчетвером сідаємо в Порш. Там такі гарні італійці були. Ну, мене спитали, де ми ходили, звідки ми все таке. Of course, they are support Ukraine. Ми, до речі, всім, кому розповідаємо, що ми з України, вони всі нас підтримують. Потім він каже, сьогодні Зеленський приїхав в Рим. Ми кажемо, знаю, чули. Вот. І ми спочатку думали поїхати до Білани там пересісти, а вони кажуть, типу, ми в Варену їдемо. Ми кажемо, блін, а давайте нас теж в Варену. Так класно. Вони мені так настрій підняли, ми от приїхались з комфортом, безкоштовно, можна сказати. І зараз поїдемо в Лєнно. Кому таранки? Вау. Хочу. Карлотта, Вілла Карлотта. Хто не поняв, Вілла Карлотта. Ми
думали туди зайти, але там набагато дорожче, і тому ми поїдемо в іншу віллу. Все, ми подивилися, вважаю, що були там. А, в саму віллу. Сфоток? Всі фото зібрали з фоток. І все, я більше нічого фоток не бачу. Водила круче Ярика, бо він долбиться об ці штуки постійно. Вон вам італійців трошки, можете подивитися. Дуже гарно. Відчуйте цей вайб. Буде там приспів? Не знаю. Ми вже зайшли на віллу Бальбанелло. Ми не звикли, що всюди багато людей. А знаєте що? Сьогодні ще й субота. Белано посеред міста такі дерева просто стоять. А потім це виявляться якісь відомі люди, а ми навіть не розуміємо. Коли багато людей, це трошки некомфортик, і потім не зрозуміло, як фоткатися, куди здавати. Тож на черзі. Жень. Треба сказати, чи фоткатися, чи ми фоткаємося? Все, наступне вже смішніше. Поки у нас полуночний перекут, я розкажу про віллу Бальбанелло. Вхід до 25 років коштує в сад 9 євро, в будинок і сад 15. Скільки? 13. Взагалі цього не коштує. Якщо порівняти з монастирем, де ми були, то там за 5 євро набагато більше сад, набагато гарніше. І в тисячу разів менше людей. Типу, ми сюди зайшли, і не прийти, не приїхати. І ми пофоткали, звичайно, але я не скажу, що це найкраще. Тим паче, що сюди їхати дуже далеко. Від того місця, де ми живемо, та й від Варени в цілому теж далеко. Але якщо їдеш сюди в Лєнне, можна побачити віллу Карлоту. А ну, віллу Карлоту теж там, по-моєму, на мільярд коштує. Ну, щось там взагалі, по-моєму, в сад, щось 15 тільки. Не знаю. Я рекомендую із цих трьох віллу Монастеру. Все інше не варто уваги. Захайпили за рахунок того, що це там кіно знімали. Так треба жити життя. А я зараз вам покажу, який у мене вид. Дивіться, яка полуниця.
Як цей Мікі Маус. Я бачу. Ти як там співається? Я говорю, Інкантаре. Заїла пісня, тепер ми коли ж кудись її слухали, тепер взагалі. What your country in Ukraine? Kyiv. Oh, Kyiv. Pretty dead, young Ukrainian. Mm-hmm. Wow. Mm-hmm. У нас Юзефана, хто піде першим митися? Ого! Ти перша. Є, тепер все далі. Я завжди перша миюсь. Я віп-персона. Проігравши слово. Ну, я не дуже хочу битися третя, але що вже зробиш? Якщо я програла, то я програла. Я спробую завтра зранку зняти. Ой, блін, чи не впала. Оце, коротше, наше подвір'я. Такий чіл. А ну-ка. Світло світиться. Це я включала його. Лева включала, то слушаю. Піздец. Пробуємо відкривати двері, це взагалі якась херня. Перемога. А це відкрите? Ні. Все, може не зайде. Можна стишку виключити? Це 9,2, а до цього було 9,5. Маріна з вами замов додому. Відкрила. Не може бути такого. Пізде. Пропустили весь контент. Ми просто коли виходили, ми могли щепкати. Це вампір з червоним очам. Так. Він три двері. Так, а рожевий відкрився? Рожевий відкрився. Оглядно буде. Ну, звісно, ми вже як тварі поїли. Будемо, мабуть, дивитися Євробачення тут. Бо тут. Щас. Бачите, там якась проблема з цими дверями. Може вони тільки відкриваються, поняла? А ти ту закрила? Ні, я хотіла спробувати, чи працює. Давай спочатку ту, а вже потім будемо цю. Рожевий. Все, треба брати щось.